9 січня розпочалася реєстрація на пробне ЗНО. Зареєструватися можна самостійно на сайті Дніпровського регіонального центру оцінювання якості освіти до 31 числа. 24 березня бажаючи зможуть скласти пробний іспит з української мови та літератури. А 31 березня свої сили можна спробувати в одному з інших предметів. Вартість одного пробного екзамену складає 132 гривні. Окрім того, цього року люди з вадами зору також матимуть змогу скласти ЗНО спеціально для них. Их завдання надрукують шрифтом Брайля. Їхнє оцінювання відбудеться під час додаткової сесії з 2 до 11 липня. А реєстрація на іспити почнеться вже 6 листопада і триватиме до 19 березня.